У Тернопільській районній раді 8-го скликання 54 депутати. На перше засідання не прийшов лише один депутат від «Батьківщини» – Володимир Лісовський. Сесія розпочинається з оголошення результатів місцевих виборів. Голова Тернопільської районної територіальної виборчої комісії Степан Будковський розповів, у районну раду пройшли 7 партій. Європейська солідарність, ну, згідно квот і процентному відношенні, вони мають 13 депутатських мандатів. Друге, це в нас по квотах і по процентних відношеннях, це Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 12 депутатських мандатів. Третя партія – це «За майбутнє» – мають 9 депутатських мандатів. А далі у нас є 4 партії, які мають по 5 депутатських мандатів. Це, зокрема, політична партія «Голос» – 5 мандатів, радикальна партія Олега Ляшка – 5 мандатів, «Слуга народу» – 5 мандатів. Також 5 депутатів у районній раді є від «Батьківщини», каже Степан Будковський. Депутати обрали тимчасову президію та лічильну комісію. У них по 5 депутатів. Далі голосують за голову районної ради. Кандидат тільки один – Віктор Козирох від «Свободи». Депутати від «Європейської солідарності» відмовилися брати участь у голосуванні за голову ради. Данилюк Роман Богданович. Проти. Дзудзило Володимир Миколайович. Також вони не проголосували за порядок денний. Чому, пояснив голова фракції Віктор Шумада. Усі проекти рішень роздали безпосередньо перед засіданням. Було порушено діючі норми законодавства, які вимагають оприлюднювати проекти рішень на офіційному сайті, щоб депутати мали можливість ознайомитись наперед з цими проектами рішень. По-друге, зміни в регламенті передбачали зміну процедури голосування. Процедура голосування була таємна і в попередньому регламенті прописано, що вона відбувається в конвертах, тобто бюлетень вкладається в конверти. Хочу нагадати, що ця практика була запроваджена тоді, коли партія регіонів тиском намагалась заставити депутатів попередніх каденцій голосувати за свого голову районної ради. І для того, щоб себе захистити, депутати прийняли таку процедуру. Голосування в конверті, ніхто не бачить особистого волевиявлення депутата. На жаль, сьогодні спадкоємці партії регіонів цю процедуру змінили, прибрали конверти. Ми бачили, що проходило голосування, кожен показував бюлетні. Це жодним чином не таємне голосування. За Віктора Козирога проголосували 39 депутатів, решту 14 від голосування утрималися. Віктор Козирог розповів, що планує зробити на цій посаді. Є ліквідовані фактично вже старі райони, старі районні ради з їхніми, скажімо, і майном, і установами. Є новостворена районна рада, яка має перебрати на себе усі права, обов'язки за ті, скажімо, і майно, комунальні установи, працівників, вирішити ці питання у відповідності до чинного законодавства. Ми бачимо, що будуть складні питання, тому що і десь фінансування буде не вистачати, десь і штат працівників невеликий. Віктор Козирог народився в Тернополі. Йому 30 років, одружений, має сина. За освітою – юрист. У 2015 році був добровольцем російсько-української війни, потім підписав контракт на службу у Збройних силах України. З 2018 року до сьогодні працював заступником директора з адміністративно-господарської діяльності Тернопільського обласного центру комплексної реабілітації. Також на сьогоднішній сесії обрали заступницю голови районної ради. Нею стала Уляна Хом'як від партії «За майбутнє». Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик розповів, до Тернопільської районної ради увійшли 4 депутатів, які були в попередньому скликанні. Інших 50 депутатів – це депутати, серед яких є депутати інших місцевих рад, там Тернопільської міської ради є, зокрема Тернопільської обласної ради є депутати. Тобто можемо сказати, що велика кількість є нових депутатів – 37 чоловіків і 17 жінок. Тобто це у відсотковому відношенні 69%. А це чоловіки і 31% – це жінки. Наймолодшим депутатом є Кошляк Вікторія Михайлівна, 23 роки, з радикальної партії Ляшка, і найстаршим депутатом є Крупніцький Володимир Григорович, 69 років, з Європейської солідарності. Двоє депутатів мають загальну середню освіту серед 54-х, інші 52-є, відповідно, мають вищу освіту. А 26 депутатів є працівниками бюджетних установ,
А 20 депутатів є, працюють, скажімо так, в приватному секторі. Ось, і відповідно троє депутатів є пенсіонерами, по два депутати працюють в партії і тимчасово не працюють. Є один освітянин, так, серед 54 депутатів, один освітянин і один медик. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.